Вітаю вас про роботу Верховної Ради України. Ми традиційно говоримо з її очільником Андрієм Парубієм. Я вітаю вас, Андрію Володимировичу. Вітаю вас. Отже, два тижні поспіль Верховна Рада України працювала у пленарному режимі. Є про що поговорити. Давайте тоді почнемо з першого тижня. Мабуть, одним з резонансних і таких найбільш важливих документів, які ухвалила Верховна Рада, це була ратифікація угоди про зону вільної торгівлі України і Канади. Ви назвали цей документ історичним. Чому і все-таки яким для вас виявився перший тиждень? Ну, очевидно, що перший тиждень в великій мірі був зумовлений спільним голосуванням всього парламенту за ратифікацію угоди про зону вільної торгівлі з Канадою. І це був дуже важливий крок для України. Ця угода дуже давно готувалась. І я нагадаю, що під час свого візиту в Канаду я, власне, свого часу і долучався до розробки цієї угоди, і бачився з прем'єр-міністром Канади. І нарешті ми змогли вийти на фінальний документ, який і в парламенті Канади, і в парламенті України був представлений до розгляду. Для України це відкриває величезні можливості нових ринків збуту, для українських експортерів, величезний ринок збуту з країною, яка є однією з найбільш дружніх для української держави в світі. Я інколи, власне, жартую, що Канада одна з країн, які найдалі географічно є від України, і водночас найближчий як союзник. І це, очевидно, зумовлено в тим, що в Канаді є величезна українська діаспора і величезна кількість українців, які знаходяться і в уряді Канади, і в парламенті Канади. Я був здивований, коли був в Торонто, що депутати, з якими зустрічався, майже кожен другий з них говорив, що в нього або бабця, або дідо, або тітка є українці, або мають українське коріння. І, очевидно, тим зумовлений той емоційний стан взаємовідносин між нашими країнами, який ми змогли закріпити на юридичному рівні. Це в величезній мірі і зумовило початок тижня. Але треба зазначити, що першого тижня ми прийняли ряд інших дуже важливих законів. Я нагадаю, дуже резонансний закон про заочне правосуддя, який дозволяє проти Януковича не тільки відкрити справу, а завершити її, незважаючи на те, що він перебуває за межами нашої України, і український парламент дав для того правові підстави. Це законопроект 5610. Також був блок питань національної безпеки і оборони, поміж них про створення єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Це дуже важливий крок для систематизації української армії і українського безпекового сектору, але в цьому блоці було цілий ряд важливих питань. Дуже важливий в той перший тиждень був і закон, необхідний для підтримки місцевого самоврядування і створення нових громад. Це закон, який теж дуже довго дискутувався, і була створена велика робоча група по його підготовці 5520, який дає можливість населеним пунктам, які знаходяться в різних районах по теперішньому адміністративному устрою, об'єднуватись в одну громаду. По всім куточкам України багато громад чекали цього рішення. І на моїй рідній Львівщині, і на Полтавщині, і в багатьох інших регіонах без необхідного рішення Верховної Ради України не могли створитись і було заблоковано створення нових громад, які на сьогодні є, власне, великим поступом і кроком. Тобто ви маєте на увазі ті, що в різних районах перебували? Так, так. Вони, власне, це була заблокована велика кількість створення нових громад. І після прийняття того закону в деяких містах, селищах, кажуть, люди просто виходили на вулицю, ну, один одного вітали і неймовірно тішились того, що Верховна Рада змогла нарешті цей законопроект прийняти в цілому. І в цілому в перший тиждень ми прийняли 7 законів в цілому, 4 в першому читанні, 25 постанов. Ми прийняли ряд постанов про призначення виборів в місцевих органах влади, чим теж дали можливість обрати і депутатів, і голів. Заразом було прийнято понад 30 рішень, і багато з них мали принципове концептуальне значення для реформування нашої країни. Пане Голово, ну, мабуть, такого тижня, як оцей останній, крайній, мабуть, в Верховній Раді за це скликання ще не був настільки продуктивним, особливо я маю на увазі і четвер. В чому така активність депутатів і в чому от коефіцієнт корисної дії, в чому секрет успіху, що все-таки народні обранці змогли об'єднатися і стільки важливих документів прийнято? Це і про внутрішньопереміщених, це і енергетика, це і транспорт. Тобто практично все вдалося і заплановано. Чи я помиляюсь? Ну, справді, в один четвер було прийнято 18 законів в цілому. 18 законів. З чим то обумовлено? Це, очевидно, ряд факторів. Одним з важливих, до речі, я вважаю те,
що я запровадив по середах зустріч з головами комітетів. Це, до речі, одна з рекомендацій, яку ми маємо по реформі парламенту. І оскільки вона не передбачає ніякого рішення законодавчого, бо ми знаємо, що важко проходять на законодавчому рівні питання реформи парламенту, але ця норма могла бути мною введена самостійно. І я впевнений, що ці зустрічі мали дуже велике значення з головами комітетів. І, власне, обговорюючи порядок денний і на четвер з головами комітетів, власне, ми узгодили такий порядок денний тих питань, які мають загальну підтримку в залі. Тобто ми, звичайно, мали блок підприємства і промисловості, але, власне, підхід того, що голови комітетів, різних комітетів між собою узгодили і домовились, які законопроекти будуть мати загальну підтримку, я думаю, це в великій мірі зумовило і успіх того четверга. Я звернувся до голів комітетів досить відверто і чесно. Скажіть, в кого є законопроекти, які горять, які потребують невідкладного прийняття і які об'єднують зал. І без будь-якої конкуренції ряд комітетів назвали найбільш важливі законопроекти, які потребують невідкладного прийняття. І я думаю, що в великій мірі це і обумовило позитивне голосування, бо депутати в залі і голови комітетів розуміли і знали логіку, і розуміли, за яким блоком йде який блок, і відповідно чекали свого законопроекту, залишаючись в залі. Друге рішення, я думаю, яке дуже допомогло нам, теж було запропоноване на зборах з головами комітетів, це ліквідувати перерву в 12-12.30. Адже що ми маємо кожного вівторка четверга? Під час перерви депутати розходяться, а потім дуже важко їх зібрати, і тому півгодинна перерва насправді затягується інколи до години. І в той період, коли велика кількість депутатів, коли йде інтенсивна робота, ця перерва охолоджує зал. Ми висловили позицію, що треба в цілому внести законопроект, щоб на рівні регламенту відмінити перерва 12-12.30 і вівторок, і в четвер. І фактично цього четверга я перший раз спробував цю норму апробувати. Зал мене підтримав, перерва була скасована. І я думаю, завдяки тому, що ми не втрачали ритм, а продовжували працювати, це теж, очевидно, була одна з передумов успіху цього четверга. Тобто законодавства ще немає, але реформа парламенту от якимось чином все-таки от втілюється в життя. В середу запроваджені зустрічі з головами комітетів. В четвер, наскільки я знаю, ви зустрічаєтеся з головами фракцій. В п'ятницю година запитань до уряду, відміна перерв. Блочні питання, власне, це важливе, я вважаю, досягнення наше, яке знову ж таки ми змогли зробити, і яке вдалося зробити без змін до регламенту, а просто моїм розпорядженням і традицією як голови Верховної Ради України. І справа не тільки в кількості законопроєктів, які приймали в четвер, адже питання в тому, яке вони значення мали для різних галузей. В той день ми розглядали блок промисловості підприємства, як я вже говорив, де велика кількість було дуже реформаторських законів. І я бачив вечором, як в Фейсбуці були пости і привітання один одного, що нарешті ми дочекались прийняття тих законопроєктів. Але були також законопроєкти сфери культури. Зокрема, законопроєкт про кінематограф, який дає змогу і встановлює підстави для підтримки українського кінематографа. Дуже фундаментальний, дуже об'ємний закон, який теж ми опрацьовували довший час, і комітет працював над ним, і потім він був прийнятий, повернутий з пропозиціями президента, і фактично вчора це було наше кінцеве рішення по тому закону, який дає фундамент і який дає можливість для розвитку української кіноіндустрії, українського кіна, яке ми вже і так започаткували, але цей закон дає для того набагато більше підстави. Тобто не тільки кількість законів. Це вимушений крок проти агресії російської, чи то все-таки вже пора підтримати все українське? Воно має одне і друге значення. Я весь час говорю, війна йде не тільки на фронті, не тільки автоматами. Головна війна йде за розуми людей і за душі людей. І коли ми бачимо, що Росія веде війну інформаційну не менш жорстко, не менш агресивно, як війну мілітарну, українська держава з однієї сторони повинна пропонувати свій продукт, повинна заповнювати своїм продуктом інформаційний простір, але також розвиток українського кіно – це питання позачасове. Свого часу фільми Параджанова, свого часу український кінематограф давав найвищі зразки світового рівня. І, очевидно, Україна має величезний потенціал, і законодавець просто має зобов'язаний максимально посприяти, максимально допомогти для того, щоб український кінематограф міг розвиватися,
і міг знову повернутися на ті позиції, які він мав в світі. І в цьому контексті, мабуть, варто згадати про створення фонду культурного розвитку, а також про квоти української мови на телебаченні. Теж статтю законів, який ми прийняли протягом тих двох тижнів свого часу, коли ми робили квоти на радіо, багато хто відносився до цього вороже, багато хто відносився скептично. Але вся країна побачила, скільки нових виконавців є в Україні, і вся країна побачила, наскільки цей закон дав прогресивний такий стимул для розвитку українського радіо, для розвитку і популяризації українських митців і українських співаків. І це наступний крок, і теж я тут хочу подякувати комітетові, що був підготовлений теж цей системний законопроект, який на телебаченні має на меті встановити мінімум 75% для україномовного продукту. Був зроблений перший крок, це було перше читання, не друге читання. Очевидно, буде ще певна дискусія по окремих положеннях до другого читання, бо є моменти дискусії, я бачився з громадськістю, і вони проговорювали, як можна їх скоригувати. Очевидно, була пройдена велика робота до другого читання, поки ми його приймемо в цілому. Але це крок, і це рішення Верховної Ради дає надії на те, що робота буде проведена швидко, і що ми незадовго вийдемо на прийняття закону в цілому. Наступний тиждень, він не пленарний, але водночас для вас він буде робочий. Ви відвідаєте Польщу. З якою метою їдете? На що очікуєте? Буде традиційна міжпарламентська асамблея Україна, Польща, Литва. Я велику увагу приділяю, власне, цій асамблеї, оскільки вважаю, що вона є чудовим майданчиком для пропаганди ідеї, яку давно я виношую, про яку давно говорю, про створення в тому чи іншому форматі Балто-Чорноморського Союзу, який міг би об'єднати країни Балто-Чорноморського регіону. Це і країни Балтії, це, звичайно, Польща, Україна, Румунія, це може бути і Грузія, тих сім держав, які знаходяться на межі з Росією і які добре розуміють і добре знають, яка небезпека для кожної з тих країн є від путінського режиму, від теперішньої Російської Федерації. Разом з тим бачу величезний потенціал і транзитний, і економічний, і найголовніше – оборонний, безпековий потенціал в нашій співпраці отих сімох країн. І міжпарламентська асамблея, яка об'єднує Литву, Польщу і Україну, вона є добрим майданчиком для проговорення цих ідей і, можливо, для підготовки нового майданчика, який міг би стати формальним оформленням Союзу держав Балто-Чорноморського регіону. Звичайно, що на цій нараді ми будемо проговорювати і питання міжнародної політики, тих викликів, які є в світі, і ми бачимо їх, і ми знаємо, які є глобальні загрози, але в першу чергу це російська агресія, це засудження російської агресії, співпраця між нашими трьома країнами, які мають чудовий майданчик безпекової співпраці через наш спільний військовий підрозділ, якому, до речі, ми на попередньому засіданні спільно вирішили дати ім'я князя Острозького, який свого часу, власне, зумів об'єднане військо вивести і здобути перемогу проти російських військ. І співпраця і між країнами, і співпраця міжрегіональна, і в міжнародному вимірі – це буде предметом нашого обговорення. Одна з ідей, яку я запропоную, що парламенти наших країн, і не тільки країн асамблеї Польщі, Литви, України, а також, щоб ми звернулися до ініціативою до інших країн Балто-Чорноморського регіону, звернутися, щоб ці парламенти звернулися до Європи, до США з листом і зверненням щодо загрози Російської Федерації, щодо загрози путінського режиму. Бо коли ми бачимо, як в деяких європейських державах починає з'являтися скепсис і заспокоєння від російської загрози, щоб нагадати їм і наголосити новій адміністрації Сполучених Штатів Америки, і нагадати багатьом європейським країнам, в яких проходять, до речі, цього року вибори, що таке російська загроза і які вона може мати наслідки не тільки для наших країн, а для всього цивілізованого світу. І якщо буде таке звернення парламентів, я вважаю, це буде дуже важливим кроком, який продемонструє солідарність наших сусідів з Україною в час війни проти російської агресії.
непленарний тиждень швидко злетить, і ми знову війдемо в двотижневий пленарний такий марафон. Чи вже є бачення, які, можливо, блокові будуть питання? Чи от що наступних два тижні нас чекає? Ми пішли навіть таким більш кроком радикальним. На зборах з головами комітетів ми вирішили скласти до кінця цієї сесії план, щоб кожен голова комітету міг бачити і розуміти, коли його блок може стояти в порядку денному. І вже в цю середу ми зробили такий попередній план, зібрали всі пропозиції. І тому я думаю, що ми наступного тижня вже можемо мати план не тільки на наступний тиждень, а до кінця сесії на кожен тиждень, що кожен голова комітету буде бачити, коли є його блок і коли є розгляд його питань, і відповідно міг консолідувати і експертів, і уряд для їхньої підготовки. На наступний тиждень ми маємо завершити питання транспорту, яке ми не завершили цього тижня. Також на наступний тиждень енергоефективність. Це, власне, це блок, який дуже важливий і дуже на часі. І я знову ж таки буду пропонувати народним депутатам, щоб ми таки розглянули питання Рахункової палати наступного пленарного тижня. Я вам дякую за інтерв'ю. Бажаю успіхів. Дякую вам. Всього найкращого.